Міжфракційне об'єднання Народної ради України утворено на Майдані в Києві. Міжфракційне об'єднання Народна рада міста Дрогобича утворено на Майдані в Дрогобичі. Я би хотів розставити всі акценти, як створюються подібні об'єднання. Тому я хочу зачитати документ, який був прийнятий на Майдані 23 січня, нагадую, більше тижня тому, на підставі статті 5 Конституції України. Учасники віче на Майдані в Дрогобичі 23 січня, представники територіальної громади міста, висловились за створення Народної ради міста Дрогобича як органу представництва депутатів Дрогобицької міської ради, Дрогобицької міської ради відповідності до декларації про проголошення Народної ради України від 19 січня на Майдані в Києві. Народна рада міста Дрогобича створюється як міжфракційне об'єднання на базі депутатських фракцій опозиційних партій. Дрогобицька народна рада створюється для захисту Конституції прав свобод громадян Дрогобича та буде спільно діяти з загальнонаціональною народною радою. Народна віче Дрогобича уповноважує депутатів Дрогобицької міської ради, членів робочої групи Ради Дрогобицького Майдану, Михайла Ваврина, Богдана Іванцева, Романа Курчика, Ігора Розгуцького від імені територіальної громади нашого міста організувати Народну раду міста Дрогобича, винести її персональний склад та керівництво на затвердження черговим вічем. Наступний документ, на базі якого має діяти Народна рада. Територіальна рада міста Дрогобича приймає рішення створити Народну раду міста Дрогобича як міжфракційне об'єднання депутатів міської ради з числа депутатів, які визнають Народну раду колегіальним органом, уповноваженим представляти інтереси, інтереси народу України. З метою реалізації реального самоврядування в нашому місті Народна рада міста Дрогобича приймає програму дій на найближчий період. Перше. Міській раді і виконавчому комітету проводити діяльність, виходячи з інтересів територіальної громади відповідно до чинного законодавства. Друге. Встановити термін річного звіту за 2013 рік та організувати звіти міського голови лютий 2014 року. Секретар ради та заступники міського голови лютий 2014 року. Депутати – перший квартал 2014 року. Члени виконкому – перший квартал 2014 року. Звіти мають бути оприлюднені в засобах масової інформації за 2 тижні до зустрічі з мешканцями з зазначенням місця та часу проведення. Четверте. З метою персоналізації відповідальності депутатів за прийняті рішення внести зміни у регламент роботи ради, запровадити обов'язкове поіменне голосування з усіх питань бюджетних, майнових, земельних, фінансових тощо, що стосується ресурсів територіальної громади. Встановити систему електронного голосування в сесійній раді для поіменних голосувань зі всіх питань. Встановлені терміни оприлюднювати в ЗМІ проекти рішень міської ради виконавчого комітету постійних комісій. Шосте. Скасувати пункт 5.2 положення про порядок виділення громадянам земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, затвердженого міською радою 29 травня 2012 року, яким обмежено доступ громадянам до засідання земельної комісії міської ради. Заборонити терміном не менше 5 років цільового призначення безкоштовно виділених земельних ділянок садівництва під забудову. Надавати безкоштовно земельні ділянки під садівництво та городництво тільки тим особам, які на себе візьмуть такі обмеження. Восьме. Оскільки земельне законодавство не забороняє будь-якому громадянину України отримати земельну ділянку під садівництво в місті Дрогобичі, а земельні можливості міста обмежені, то надавати безкоштовно земельні ділянки для садівництва лише мешканцям Дрогобича та тим громадянам України, які справді зможуть використовувати ділянку за призначенням, але не мають змоги її отримати в іншому населеному пункті. Дев'яте. Прийняти рішення про зменшення чисельності депутатського корпусу наступної каденції до 36 осіб мінімальної кількості депутатів, законодавчо встановленої для нашого міста. Десяте. В зв'язку з формуванням нової більшості на основі міжфракційного об'єднання «Народна рада» переобрати секретаря ради, обравши на цю посаду голову Народної
11. Після проведення публічних звітів та оцінки діяльності виборцями міського голови, заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, членів виконавчого комітету, прийняти рішення про відповідність даних посадових осіб займаним посадам. 12. Територіальна рада територіальної громади міста делегується повноваження ВО «Майдан», Раді ВО «Майдан» проводити громадську експертизу проєктів рішень міської ради та виконавчого комітету щодо бюджету, землі, майна та інших ресурсів громади. На підставі експертних оцінок розробляти директиви на голосування депутатам Народної ради. Директиви на голосування набувають сили після затвердження навіче або зборами громадян міста Трогович. 13. Депутати, члени Народної ради беруть на себе обов'язок неухильно дотримуватись директив територіальної громади. Порушне голосування має скласти мандат депутата міської ради, представника територіальної громади. 14. Депутати міської ради Дрогобича, які не війшли в Народну раду нашого міста, територіальна громада висловлює недовіру та вимагає складення депутатських повноважень. Затверджено на рішення місті Дрогобичі 28 січня 2014 року. Ось такі вимоги, таку програму дій поставила громада міста Дрогобича перед депутатами Дрогобицької міської ради.